Франківська влада хоче викупити локомотиворемонтний завод. З цього приводу навіть скликали позачергову сесію міськради, аби депутати погодили участь в аукціоні фонду держмайна. Чиновники кажуть, Кабмін виставив підприємство на приватизацію, тож в мерії не бачать іншого виходу, ніж взяти участь у торгах і спробувати придбати найстаріший завод міста, якому торік виповнилося 125 років. Ми можемо зберегти унікальне підприємство в Україні, єдине підприємство, яке сьогодні ремонтує в Україні вагони, які ремонтує паровози, а в майбутньому ми можемо говорити з інвесторами щодо заходження і виготовлення тих самих паровозів, тих самих поїздів в місті Івано-Франківську. Стартова ціна підприємства – майже 34 мільйони гривень. Площа заводу складає 10 соток, а сам він вважається стратегічним об'єктом. Дане підприємство відноситься до літери Г, до групи Г. Це ті підприємства і акції, пакети акцій, в яких має стратегічне значення з точки зору економіки чи безпеки держави, а також ті, які потребують індивідуального підходу до продажу і затверджує умови продажу Кабінет міністрів України. Щоправда, ідею участі в аукціоні підтримали не всі депутати. Андріан Волгін утримався. Ініціативу влади називає популізмом. Мовляв, спершу чиновники говорять про потребу будівництва моста на Пасічну, а тут раптом хочуть купити цілий завод. Не вірю в те, що зараз нинішня влада зможе, якщо вони не можуть деколи утримати комунальне підприємство, чи зможуть вони утримати такий об'єкт, як завод. І це не буде просто у нас розпиляння на металолом і звільнення просто земельної ділянки під очередні, як кажеться, забудови. Втім, Марцінків заспокоює, грошей в бюджеті вистачить і на міст, і на завод. Тим паче, чи виграє влада аукціон, ще невідомо. У нас є перевиконання бюджету. Тому саме перевиконання бюджету, частину цього перевиконання бюджету ми спрямуємо на купівлю цього заводу, а другу частину на спорудження моста. У підсумку обранці таки вирішили спробувати свої сили на аукціоні. Торги відбудуться 6 липня, а підписання договору з їх переможцем заплановане на 18 число цього ж місяця. Ілларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.